Величезний пес-патрон – ексклюзивний гість благодійного ярмарку. Легендарний в Ухані у центрі Ужгорода розважав діток і збирав гроші для захисників. Ярмаркове містечко розгорнули біля філармонії. Присвятили захід напередодні Дня Святого Валентина любові до ЗСУ. Пані Марина розхвилювалася, прийшла з внуком підтримати захисників. Дякуємо їм. Від цього серця щиро дякуємо за те, що ми можемо ходити на ярмарки і збирати їм на дрони. Бажаю, що не було Росії. Намети з смаколиками, сувенірною продукцією, футболками з написами, а також закарпатськими винами та медом. Здебільшого все червоне чи у формі сердечок. Наші волонтери підготували товари для того, щоб назбирати гроші для наших Збройних сил. Ми зараз збираємо на дрон. Цю подушечку зробила я. А також у нас столик з багатьма товарами, що зробили хендмейд наші волонтери. Організували безпрограшну лотерею. За 50 гривень можна виграти приз. Подбали тут і про тематичну фотозону, аби відвідувачі зафіксували мить на згадку. Кожен раз на різні свята ми робимо фотозону. Ми робили на Миколайчика, зараз до Дня Святого Валентина ми зробили серця і такі от крила. Крила робили бюджетні з ізолдон, це підложка під ламінат, і ми десь 4 дні та ночі вирізали кожне крильце, кожну цю пір'їнку, квелі, коли було світло. Ну, я думаю, що щось заробимо для хлопців, бо треба купити дрон. День Святого Валентина – любов, янголи, стільки поганого зараз, що хотілося чогось чистого і такого позитивного. Тематичний благодійний ярмарок організували закарпатські волонтери. Протягом вихідних збирали кошти на дрон для захисників. Мета, як і всіх наших благодійних ярмарків, збирати кошти на потреби військових. Конкретно сьогодні ми збираємо на нічний дрон, який буде переданий нашим військовим, які, зокрема, займаються розвідкою, і їм це якраз дуже необхідна техніка. Ми назвали, що люблю ЗСУ цей ярмарок, тому що зізнаємося в любові і показуємо це не просто почуттями і словами, а діями, конкретно донатами на потреби військових. Тож, любимо ЗСУ, підтримуємо і донатимо на їхні потреби. Оскільки це до Дня закоханих, то можемо так сказати, кохайтеся, та не з москалями. Так що я думаю, що це буде класне гасло на сьогодні. Закарпатці активно долучалися до підтримки військових, разом з тим готували своїм половинкам подарунки на Валентина.